Йопта, здарова. І сьогодні я вам приготував 8 польських слів, які будуть означати, ну, не то, що ви подумаєте. Погнали. Я взяв все гроші і з ними утік. Розміняв на доляри, то був 2000 рік. З тих пір замотався поза кордоном. Возив контрабанду по всяким ООНам. Як вернувся додому, вже 15-й, так сказаш. Зайшов в кантор, я пердоля, курва, маєш! 16 гривень за доляру? Та я можу купити Софію Ротару! І перше слово – це пукач. Скорше ви всього подумали щось типу... Блін, він такий некультурний. Тільки почав свій випуск, а вже говорить про туалетні слова. Але насправді це слово означає стукати. Тому якщо хтось скаже пукач в дві, це не означає, що треба підійти і напукати у двері. Наступне слово – це слово цурка. І так, ви могли подумати, що це слово чурка. Ні. Це не чурка. Якщо чесно, то вперше, коли почув я це слово, я подумав, що це якийсь матюк. Але насправді це слово означає дочка. У нас тепер такі пішли діти, що деколи їх можна називати цурками і без перекладу. Наступне слово – залети. Так, так, 1+1 дорівнює 3, користуйтеся презервативами. Але ні, це не такі залети. І ні, якщо у вас усі двійки за екзамени, це теж не ті залети. Тому що це перекладається як переваги. А в тому, що у вас купу двійок за екзамени, переваг я не бачу ніяких. Четверте слово. Просто. Так, так, всі з вас подумали, просто Дойл. Ну добре, насправді, напевно, подумав про це тільки я один. І, скоріше всього, всі подумали щось типу легко, просто, ну і щось в тому роді. Але насправді це слово означає прямо. Якщо ви в Польщі не можете знайти Макдональдс, а поляк, якого ви спитали, говорить вам, що це дуже просто, то не потрібно на нього кидатися. А просто йому подякуйте і підіть прямо. Навші. Навші. Ще одне слово навші. Так, так, воші, треба частіше митися, ну або щось в тому роді. Але насправді, як на ваше і моє здивування, це слово перекладається як в селі. Слово під номером 6 – заказ. І так, якщо ви побачите табличку «заказ», не варто зразу бігти і замовляти там піцу, тому що звідти ви можете вийти уже в наручниках, оскільки це слово означає «заборона». Наступне слово – диван. О, бачу, диванні коментатори зразу зарухались. Тому якщо ви прийдете дуже змучений в готель і скажете, що мені будь-що, головне, щоб там був диван, то, на жаль або на щастя, ви цілу ніч проспите на підлозі. А точніше кажучи, на килимі, тому що диван означає килим. І восьме слово – урода. Фу, яка ти страшна, намальована, фу, ти така урода. І замість того, щоб відштовхнути дівчину, ви її до себе притягнете. Вона почервоніє і буде до вас підкатувати, тому що урода означає краса. Це було слово, яке я перше побачив в Польщі. Вийшовши з автобуса, я побачив великий плакат з красивою дівчиною і підписом «урода». Я зразу зрозумів, що у поляків специфічні смаки. Але як виявилось, це слово означає краса. Тому все-таки поляки мають смак на дівчат. От такі слова я вам постарався знайти. Бачите, тут є світло, яке, я думаю, чимось помогло, напишіть в коментарі. Я купив, виявилося, що там ще треба щось додавати, якісь ізоленти, ще шнури, скручувати, склеювати. Коротше, я став прямо електроніком. Тому, якщо ви це зацінили, будь ласка, ставте лайк. Вам не важко, а мені ж то приємно. Слова було дуже важко знайти. Кого я обманюю? Я ж просто почав шукати в інтернеті і питати польську. Тому слова було дуже важко знайти. І також світло я зробив, так що я думаю, вам лайк поставити і підписатися не дуже важко, а мені приємно. Це буде стимулювати мене робити нові відео. Дуже дякую вам за перегляд. Пока!